відділенні гемодіалізу усі ліжка зайняті. Це так звана друга зміна пацієнтів. Перша була о 6 ранку. На час карантину кількість пацієнтів у відділенні не зменшилася, каже завідуючий відділенням амбулаторного гемодіалізу Віталій Онфран. Кількість хворих не змінилася. 58 пацієнтів ми обслуговуємо. Звичайно, важко хворим добиратися, тому що карантин, маршрутки не ходять, автобуси не ходять, залишився тільки тролейбуси. Зранку тролейбусів також немає, у нас починається зміна з 6 ранку, хворі добираються, або родичі підвозять, або самі, хто близько живе, або визивають таксі. Ось. І так само вечірня зміна в 10-й годині, пів 11-ї вечора, в 11-й годині вечора хворі так само самі добираються, бо вже транспорт взагалі не ходить. Наразі на час карантину пацієнтам організували доїзд на таксі, додає Віталій Онуфран. Для кожного пацієнта є свій графік, кожен має свій день, час, тричі на тиждень по 4 години. 4, 4.20, 4.30, в залежності від об'єму процедури. От і все. Вони приходять саме на цю годину вони замовляють таксі або ми замовляємо, і пацієнт уже доставляється до нас на процедуру. До сьогоднішнього дня їздимо таксі, але платив свої кошти, а зараз вже буду їхати, дасть Бог, вже за кошти бюджетні чи якого, не знаю, чи приватного перевізника. На період карантину нам забезпечили проїзд на таксі, забезпечили безкоштовно на даний період, тому що пенсії невеликі. Директор комунального підприємства Хмельницька міська лікарня Хмельницької міської ради Валерій Гарбузюк каже, звернулись до цієї служби через Хмельницьке управління соціального захисту. 40 гемодіалізних хворих, які лікуються в нашому відділенні гемодіалізному, потребують доїзду. Ми думали, як це зробити. Тролейбуси не ходять, маршрутки не їздять, автобуси не їздять. Ми звернулися до благодійника. Директор служби таксі Владислав Тхожевський каже, служба позиціонує себе як соціально відповідальний бізнес. Тому під час карантину в них діє соціальна програма. У нас є така спеціальна програма «Місто чекає свого героя». Ми в деяких областях України доставляємо медиків. В Хмельницькому з доїздом медиків проблеми немає, тому ми в Хмельницькому допомагаємо довозити хворих і пацієнтів, які потребують нашої допомоги. Фінансується воно все за рахунок цієї програми. Ми зараз довозимо на період карантину ранкову зміну на 6 ранку і нічну зміну веземо додому о 10 вечора. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.